Жителька Миколаєва Ольга допомагає херсонцям. Каже, сама була в ситуації, коли потребувала допомоги. Рік назад ми самі були в такій самій ситуації, коли виїжджали хто зна куди, тому сьогодні допомагаємо чим можемо. Дитячий візочок – це те, що, мабуть, одне з найнеобхідніших. Дитячі речі, іграшки, посуд, ну, ще багато чого такого, що, мабуть, в цій ситуації важко витрачати на це кошти, але дітям це потрібно. Ірина принесла дитячий одяг та взуття, а також свої особисті речі. Сусіди наші, треба допомагати. Люди, стільки горя і окупація, і зараз це жах. Волонтери збирають допомогу з 8-ї години ранку. Приймаємо всю допомогу, яку можуть принести люди. Що несуть люди? В основному речі, трохи іграшок дитячих та предмети гігієни. Перше, що потрібно буде, це питна вода, речі та особиста гігієна. Плануємо їхати машинами, але є варіант залізниці. Гуманітарний штаб працюватиме ще 2 дні – з 8 до 18:00, говорить Яків. Ніна Булах, Суспільне новини, Миколаїв.